Хочеш отримати освіту, щоб досягти бажаного рівня життя? Бери вище. Цінності – це досвід людства, який зберігається в науці, мистецтві, культурі, але головне – в людях. Багаті. Залиш після себе світ, в якому легко жити. Вибираєш свій профіль співзвучний солідній спеціальності? Бери вище. Навчайся улюбленій справі в центрі Європи, в найкрасивіших містах України, в кращих традиціях вищої школи, в університетах, багатих історією, талантами і атмосферою. Вибираєш кваліфікованих фахівців, щоб здобути перевірені знання, сягнути глибин та секретів майстерності? Бери вище! Справжній вчитель поділиться всім, що збагнув. Але набагато важливіше – він розбудить у тобі смак до самостійного пошуку. Справжній вчитель вразить своєю щедрістю, тому що віддасть тобі місце у своєму серці. Сотень лекцій, ти запам'ятаєш одну-дві його фрази, але саме вони стануть ключем до безлічі дверей впродовж усього твого життя. Вибирай, маєш право. Ти вільний. Вибираючи, бери вище. Своїми руками створювати чемпіонів і при цьому самому бути на висоті. Здавалося б, доля Бога. Але у Бога завжди є помічники. Наприклад, в спорті це тренери. Люди, що виховують майбутніх чемпіонів, лише вони на 100% розуміють, якою ціною досягається перемога. Кращі з кращих, рівніші серед рівних. Такими знаємо їх ми. Такими вони увійдуть до історії світового спорту. Це було запрогнозовано задовго до першості Союзу. Це було підтверджено багатьма контрольними вправами. Це було запрограмовано задовго до першості Союзу. Це було підтверджено багатьма контрольними вправами, тестами. Загалом половина цієї перемоги належить тренерові. Це і педагог, психолог, це фізіолог, це біомеханік і біолог. Він і доктор. Ну і просто хороша людина, яка окрім всіх має і такі. Чисто батьківське до мене ставлення, і я до нього чисто синовні. Тренер грає найбезпосереднішу роль. Він зверху, я знаходжуся під ковпаком. Він мені пропонує якісь варіанти тренування. Він мені дає ЦВ. Він керує, планує, спостерігає. Я виконую і видаю йому зворотній зв'язок. Він мені дає ЦУ. Він руководить, планує, наблюдає. Я виконую і видаю йому обратну зв'язку. Ці слова олімпійського чемпіона, короля спринту 60-70-х років 20-го століття українця Валерія Борзова вже увійшли до спортивних підручників. Слова про феноменальні перемоги на коротких дистанціях і про свого тренера Валентина Петровського. Адже успіх спортсмена – це не лише відмінна фізична форма, завзятість і везіння. Це точний математичний розрахунок його тренера, який заснований на глибоких знаннях людського організму. Такі знання можна отримати лише тут. Знайомтесь, Національний університет фізичного виховання і спорту України. Він входить до топ-10 профільних навчальних закладів світу. Ізначально вуз був безумно елітним, тому спочатку вуз був шалено елітним, тому що конкурс складав близько 20 чоловік на одне місце. По-перше, студенти працевлаштовувалися. По-друге, була велика потреба галузі в кадрах. По-третє, наші студенти отримували забезпечення, включаючи два комплекти спортивної форми плюс безкоштовну їжу, тому що наш вуз належав до категорії державного значення. Це студентові давало можливість здобути якісну освіту, і до викладачів були відповідні вимоги. У 30-ті роки 20-го століття в Радянському Союзі був справжній культ фізичного розвитку. Саме в цей час у Харкові, на той момент столиці України, був створений Державний інститут фізичної культури. Молода людина обов'язково повинна була добре бігати, стрибати, плавати, стріляти і, звичайно, вести здоровий спосіб життя. Ентузіасти-викладачі і ентузіасти-студенти заклали кістяк нового покоління майбутніх переможців. Ці традиції вуз зберігає і по сьогодні. Тут ти розвиваєшся як особистість, як спортсмен, як просто людина, яка хоче себе розвивати фізично, психологічно, морально, духовно і дисциплінарно. І тут, якби, є частка менеджменту управління.
частка спортивного тренера і частка людини, яка реально дивиться у майбутнє. Тобто він не сидітиме на рівні диванного експерта з пультом від телевізора і пляшкою пива в руках. Йому потрібно дивитись далі, ніж наші діти, онуки, правнуки, щоб покоління не загнивало, а навпаки ставало краще. Тобто еволюція не повинна закінчуватися на тому, що ми придумали комп'ютери, і далі нічого не треба робити. Іменитий вуз цього року відзначатиме своє 88-ліття. Серед його випускників – легенди світового спорту Лариса Латиніна і Борис Шахлін, Валерій Борзов і Сергій Бубка, Ніна Бочарова і Олександр Волков, Володимир Голубнічий і Володимир Кличко. 113 чемпіонів, 297 призерів Олімпійських ігор. Звичайно, такою кількістю зоряних випускників може похвалитись далеко не кожен університет. В одному з провідних вузів України за всі ці роки дипломи отримали молоді люди із 60 країн світу. Тут є можливість для гравців різних збірних команд вчитися 8 років, тобто по 2 роки на одному курсі, враховуючи велике навантаження у складі збірних команд. І вони не завжди встигають відвідувати заняття. В основному хочуть стати тренерами, але деякі хочуть стати організаторами фізкультурного руху. У нас є різні факультети, окрім тренерського, де вчаться всі спортсмени. Є факультет менеджменту, туризму. Зараз факультет спортивної медицини. У нас хороша спортивна база в університеті. А випускники повертаються і не лише в свої країни, але й в інші країни, куди вони отримують запрошення. Тому що дипломи дійсні і в Латинській Америці, і взагалі в Америці, і в країнах Євросоюзу, тому вони, закінчуючи, мають широке поле діяльності зі своїм дипломом. Спортивна кар'єра, якою б яскравою вона не була, швидкоплинна. Але після її завершення життя продовжується. Потрібно заздалегідь вирішити, чим далі займатись. Звичайно, ділитись досвідом, ростити собі зміну, виховувати здорову націю – це вибір чемпіонів. І в даному випадку диплом вузу – це не просто папірець. Якість знань, отриманих у Національному університеті фізичного виховання і спорту України, підтверджують факти. Більшість чемпіонів і призерів найвагоміших світових змагань виховано під керівництвом тренерів-вихідців звідси. Навичку дає спорт, а інститут дає можливість. Ось у тебе є диплом, і ти можеш прийти і сказати: «Ось, я хочу бути тренером». Але у будь-якому випадку кращий досвід – це той, який пройшов ти сам. Є варіант, коли ти віддаєшся 100% на тренуванні, відпахуєш, а на змаганнях це вже 50/50, як повезе. Багато сотень варіантів, які можуть вплинути на результат. Я раніше теж ніби так ставився, лише виграти, нічого іншого. Проте зараз з часом я зрозумів, що конкуренція йде, ти старієш, молодь з'являється, і не завжди ти будеш перший, тому це нормально. Сьогодні ти виграв, завтра ти можеш не виграти, сьогодні не виграв, завтра можеш виграти. Просто до цього потрібно адекватно ставитись, і все. Окрім, власне, тренерів з різних видів спорту, університет готує вчителів фізкультури для навчальних закладів, спортивних менеджерів і юристів, фахівців у сфері туризму, рекреації і спортивної медицини, реабілітологів і спортивних журналістів. Існує денна і заочна форма навчання, магістрат і аспірантура. Працює підготовче відділення для студентів-іноземців. У університеті є гуртожиток, прекрасний басейн і сучасний фітнес-клуб. До речі, одна із самих популярних спеціалізацій серед абітурієнтів сьогодні – фітнес-тренер. Вже з других-третіх курсів багато студентів успішно поєднують навчання з роботою в приватних спортивних клубах, забезпечуючи себе фінансово. При цьому випускники інфізу затребувані не лише в Україні. В багатьох країнах, в багатьох спортивних школах теж наші спортсмени працюють тренерами. Америка – це просто. Ти приїжджаєш, і російськомовна категорія тренерів, яких ти знав, з яким разом тренувався, вчився, вони зараз піднімають гімнастику там. Канада – те ж саме. Тому що за кордоном цінується саме наша школа, цінується наша освіта, цінується те, що це наш тренер. Якщо виходить з цього вузу, то він дійсно справжній тренер. У профільному спортивному вузі вже декілька років успішно готують хореографів. Пояснення просте. На хороших тренерів з танців завжди був великий попит. По-перше, танці – така ж масова культура, як і спорт.
По-друге, в танцях виробляється гормон щастя. По-третє, танок підтримує людину в гарній фізичній формі. З кожним роком перелік танцювальних спеціалізацій у вузі зростає. Спочатку це були лише спортивні танці, потім додався акробатичний рок-н-рол, сучасні танці, а потім хореографія. Причому охоплені всі її види – народна, сучасна, класична і бальна хореографія. Базовий предмет – хореографія в спорті. Окрім нього, цілий ряд серйозних предметів, що дозволяють випускникові стати класним фахівцем в своїй галузі. У нас дуже сильна школа медико-біологічного блоку дисциплін, і в тому числі анатомія, фізіологія людини, фізіологія спорту. І це ще один такий, можливо, наша перевага, якою вони користуються, маючи такі дуже хороші знання саме цих біологічних дисциплін. Я впевнений, що воно допомагатиме їм в кар'єрі, в тому числі біомеханіка, в тому числі біохімія. Багато речей, організм працює, в танцюриста енергосистеми працюють на дуже високому рівні, і відповідно тренер повинен знати, як допомагати, як не травмуватися, як максимально розвинути той чи інший потенціал, крім, зрозуміло, технічної, якоїсь психологічної підготовки. Це дуже важливо. Здається, тут знайшли ту саму золоту середину, баланс між спортивним світом з його амбіціями і емоціями і світом науки. Унікальність цього симбіозу в його продукті, у висококласних кадрах, випускниках і, власне, їх досягненнях. Вже з часів створення в Інституті фізкультури був закладений командний дух. Викладачі і студенти – одна команда, мета якої – перемагати. Без науки немає жодної платформи. В спорті це і цикл тренувальних змагань, і підготовка спортсменів, щоб показувати високий результат. Ти не прийдеш до тренера, який просто проведе для тебе тренування. Потрібно знати нюанси організму в цілому, підготовки спортсменів, етапів. Не можна давати складні завдання без якогось наукового обґрунтування в цілому. Зараз з'являється все більше видів спорту, більше спортсменів. Наші спортсмени показують відмінні результати на міжнародній арені. І це завдяки тому, що у нас поступово розвивається спортивна наука. Навіть починаючи з університету і тих студентів, які починають успішно нею займатися. У складі університету є власний науково-дослідний інститут фізичної культури і спорту і центр спортивної травматології. Тому що спорт без науки – все одно, що тренування без змагань. А починалося все з лабораторій. Там вивчали вплив великих фізичних навантажень на організм спортсмена, процеси стомлення і відновлення. Шукали приховані резерви для досягнення все більш високих цілей. Одна з найбільших таких лабораторій в колишньому Союзі знаходилася саме тут, у Києві, в університеті фізкультури. Напевно, завдяки тому, що наші спортсмени є лідерами на міжнародній арені, ми не можемо собі дозволити мати апаратуру нижчого рівня. Тому апаратура вся, яка є у нас, вона або взагалі унікальна, або така, що існує в невеликих кількостях в аналогічних лабораторіях по всьому світу. Наші фахівці, маючи ту апаратуру, яку ми використовуємо, можуть давати такі дані, які дозволяють спортсменам показувати такі високі результати. У науково-дослідному інституті проходять обстеження члени збірних команд. Спортивна наука має колосальне значення для підготовки спортсменів. Багато методик унікальні. Їх застосовують по всьому світу. Можливість проводити дослідження означає рухатись вперед, іти в ногу з часом. І це лише одна з причин, через яку студенти з різних країн обирають цей профільний український вуз серед багатьох. До цього відділення вони вивчають не тільки українську мову, як іноземну, а й загальноосвітні дисципліни. Напрями підготовки у нас на підготовче відділення – це інженерний, природничий, медико-біологічний і гуманітарний. В залежності від того, коли вони будуть вступати, чи до нашого вузу, чи в іншого вузу, їм ще читаються окремі дисципліни загальноосвітні для того, щоб вони були підготовлені. Всі проблеми, яких є, вони знають, що вони можуть звернутися зразу ж до викладача. Всі телефони є, зв'язок є постійний, в гуртожитки ми постійно відвідуємо, дивимося, як вони там проживають. Тобто опіка в нас в центрі уваги, як маленька родина, яка тут на сьогодні, на цілий рік тут є.
ВУЗ готує кадри, які забезпечують здоров'я нації. Студенти отримують знання з функціональної діагностики. В їх розпорядженні унікальні спортивно-тренувальні бази. Вони використовують передові розробки вчених, які визнані Міжнародним олімпійським комітетом одним із кращих у світі. Навіть такі просунуті в сенсі технології країни, як Китай, відправляють на навчання своїх студентів в цей університет. Citius Altius Fortius – швидше, вище, сильніше. Девіз атлетів всього світу не випадково став девізом і для Національного університету фізичного виховання і спорту України. Вчитися перемагати не лише на змаганнях, але й в житті. Брати приклад з кращих і ставати одним із них. Від студента до ректора – всі одна команда. І вона переможе.